Вельмишановні пані і панове, дорогі друзі, зібралися ми сьогодні в такому прекрасному мальовничому місті, на нашому Прикарпатті, тут на такій високій Лейбовій горі, як її називають, щоб стати свідками свята любові, тріумфу краси, молодості та гармонії. Їхнє кохання завжди знаходить світло. Коли гасне день, воно запалює свічки та ліхтарі. Їхнє кохання завжди знаходить час, навіть коли життя летить на шаленій космічній швидкості. Воно зупиняється, ніжно бере за руку і говорить про сокровенне. І ось зараз наступає та урочиста мить, коли ми своїми бурхливими оплесками зустрінемо його, нашого нареченого. Він особливий чоловік, чесний, справедливий, красивий, щирий, добрий, відповідальний, а ще дуже-дуже багатогранний. Він запалює вогонь у серцях своєю музикою, своєю грою, своїм неповторним прекрасним співом. Зараз він готується вийти до вас, а в голові у нього так багато музики, нот, думок і слів вдячності. Дорога мама, я знаю, що заради цих моїх впевнених та мужніх кроків ви віддали мені так багато. Свою турботу, ніжність, терпіння до малого бешкетника та свою безмежну любов. Немає на світі слів, щоб виразити мої почуття. Я знаю, мамо, які б грози та негаразди не зустрічалися на моєму житті, я завжди знайду надійне укриття, теплоту і розуміння вашого ніжного серця. І ось настається урочиста мить. Я йду на своє найважливіше побачення, на зустріч зі своєю дружиною. Я завжди, мамо, буду відчувати вашу гордість за мене, так само, як я відчуваю зараз, що поруч ви, дорогий тато. Дякую, що ви є для мене не просто батьком, а й прикладом всьому. Ваш приклад – моя опора. Дякую, що радієте моєму рішенню і схвалюєте його. Ваша підтримка – це те, що впродовж життя завжди допомагає мені приймати важливі рішення та сміливо і впевнено йти вперед. Ну що ж, я пішов. І зараз, друзі, я прошу вас бурхливими оплесками зустріти справжнього чоловіка, який зробив важливий крок до нас. Впевненою ходою переможця наближається наш наречений Михайло! Дивіться на цього юного, молодого, красивого чоловіка. Він посміхається, бачите, як він щиро там аплодує, показує, який він впевнений. Але це дещо є зовнішнє. Всередині він хвилюється, він дуже переживає. Бо цей чоловік, повірте мені, я це добре знаю, відхилив увагу багатьох жінок заради однієї. З її іменем він лягає, з першими промінчиками сонця він зустрічає її. Ім'я це неповторне і прекрасне ім'я Діана. Михайло, зараз до тебе вийде твоя кохана. Твоя дружина. Вперше до тебе вона прийде не сама. Вона прийде з іншим чоловіком. Вона знала цього чоловіка ще далеко до зустрічі з тобою. І любила, і буде завжди його любити. Завжди отримати в ньому підтримку. Це найкращий, найвірніший, найдорожчий, дорогий її татус. Шановні гості, прошу вас урочисто стати, посміхнутися. Бо наше неповторне свято вже огортає лагідний і ніжний голос красуні, доброї, щирої, надзвичайної, готової зробити найважливіші кроки у своєму житті, кроки назустріч своїй долі, кроки назустріч тобі, Михайле. Колись я вчилася ходити, щоб бігти до вас, тату. Тепер я доросла, іду до нього, свого коханого. Та ви, як завжди, поряд,
Ви тримаєте мене за руку, і я відчуваю вашу любов, турботу, віру у моє щастя. Замить ми зробимо ці важливі кроки. Уявляєте, як захоплено всі дивитимуться на нас з вами, особливо мама. Мама, ваша іскринка в погляді завжди була така виразна і неповторна, і я, ваша маленька копія, взяла її собі у спадок, щоб, зустрівши своє кохання, сказати все одним поглядом. Дякую, матусю, за вашу любов. Вона завжди оточувала мене від народження. Я впевнено входжу в нове сімейне життя, знаючи, що мені завжди є до кого звернутися за порадою та за добрим словом. Так давайте ж захопленими поглядами і бурхливими оплесками зустрінемо ту, яку так довго чекав наш Михайло. Наша наречена Діана з батьком Миколою. Бурхливі оплески, яка краса, подивіться, неповторна. Дивись, Михайле, бо тато віддав тобі найдорожче, що є у його житті. Дорогі молодята, ще подивіться на своїх друзів, на своїх гостей, які прийшли сьогодні вас привітати. Всі ми посміхаємося, всі ми щасливі, раді, тому що в наших серцях зараз панує нероздільне прекрасне почуття та справжня, велика, щира, неповторна любов, яка вас поєднала на цьому святковому рушничку. Дуже багато людей на світі, не знаємо, кому яка доля суджена, але бачите, коли дивлюсь на цих двох юних людей, завжди думаю, що ота справжня любов – це є дійсно великий Божий промисел. Колись, не так вже й давно, в родині Михайла та Тетяни Чудновських народився хлопчик. Не повірите, але я пам'ятаю дуже той день добре, тому що батько Михайло в той час здавав державний іспит по спеціальності у музичному училищі імені Дениса Січенка. Напевно, може й тому його синові, якого назвали також Михайлом, передалась та Божа іскра, той великий Божий талант, який він продовжив у своєму навчанні, у своїй грі. І хоча молодший Михайло, як і всі, ганяв з хлопчиками в футбол, займався спортом, навіть, можна сказати, майже професійно, але музика зайняла в його житті найважливіше місце. Через деякий час в родині Миколи та Ірини Полос народилась донечка з прекрасним ім'ям Діана. Вона, як всі дівчатка, гралася ляльками, як дівчатка мріяла про прекрасного принца на білому коні, лицаря, неповторного лицаря свого серця. Ну, ще не знала тоді, що це буде лицар цимбальної музики. І кожен з них жив своїм життям, не підозрюючи про існування іншого. І як це символічно, що одного разу у концертній залі Київської консерваторії, та називається тепер Музична академія, зустрілись ці двоє юних, молодих, прекрасних людей. Зустрілися, подивилися, і та Божа іскра зразу в них спалахнула. Буквально 12-го числа вони познайомилися, я знаю, а 24-го вони вже почали зустрічатися. І так в швидкому часі, ви бачите, сьогодні стали на рушничок щастя. А зараз прошу дорогих свідків розстелити весільний рушник перед нашими молодятами. Ступайте. Діана та Михайло, довге, щасливе життя, попереду мрії і звершення, злети і падіння, перемоги і, на жаль, поразки. Тому віднині ви повинні розуміти, що з цього моменту ви не тільки відповідаєте особисто за себе, але й за другу свою половинку, яка назавжди поєднує з вами своє життя. Тому в присутності ваших рідних, друзів, я просто зобов'язаний вас запитати, чи з відкритим серцем і по власному бажанню, вільній волі ви укладаєте цей союз? Ти, Михайле? Так. Ти, Діана? Так. Михайле, чи береш ти Діану за дружину, чи обіцяєш її любити, оберігати її, поважати, бути вірним
їй від сьогодні і назавжди. Обіцяю. Діано, чи береш ти Михайла за чоловіка? Чи обіцяєш його любити, оберігати його, поважати, бути вірною йому від сьогодні і назавжди? Обіцяю. Якщо присутні тут гості знають причину, по якій не може бути закладений цей шлюб, прошу говорити зараз або мовчати до віку. Я знав, що таких не буває. Це так. Прошу наших наречених скріпити своїми підписами урочисте свідоцтво. А свідки також прошу. Я прошу піднести нашим нареченим обручки, оскільки вони є символом безконечності, бездоганності, найпрекраснішого, дивовижного почуття, яке тільки може поселитися у людському серці. Тому прийміть ці обручки черлені, сонцем благословенні, в знак вашої взаємної згоди, цілковито і повністю належати один одному назавжди. Ось аплодуємо. Такий момент. Відкорковуйте шампанське для наших молодят. Нехай вони спробують. Якщо смачне, то добре піде наше весілля. Добре наша забава буде. Ну так, як я тебе вчив. Назад. Дорогі наші молодята, з цього моменту ви одне ціле, ви сім'я. І я владою даною мені коханням урочисто оголошую вас чоловіком і дружиною. Михайле, нарешті можеш поцілувати свою кохану. Пані, панове, сьогодні 31 липня 2020 року радий вам представити нову українську сім'ю, сім'ю Чудновських. Даруємо щастя, здоров'я, хліба, солі і всього-всього до волі. Щоб наша наречена не лягала без вечері, щоб не були їй вікном двері, щоб води не носила, а дрова не рубала, щоб гарно-гарно, як сьогодні, завжди виглядала. Бо заміж іти треба знати, не дівувати, а хазяйнувати. Треба ложки, треба миски, ще й дитячої колиски. Шановні гості, зараз будемо обдаровувати наших молодят. Традиційно першими привітають найдорожчі, дорогі батьки, найближча родина, а потім всіми великою весільною родиною будемо здоровити наших молодят.